Ветеран комбінату «Запоріжсталь» Віктор Власенков відзначив 85-й день народження. До свята приймає у своєму домі гостей. От імені всього трудового колективу, от імені генерального директора, спасибо. От всіх прокатчиків, іскренне від всієї душі поздравляємо вас з цим прекрасним ювілеєм. Крепкого вам здоров'я і довгих років вам житті. Спасибо. А всім нам мирного неба над головою. Мирного от неба, це було. Саме головне. Да. Віктор Власенков на «Запоріжсталі» почав працювати помічником вальцювальника. Як набрався досвіду, пішов на підвищення. 69-го року і по 2005 рік працював оператором чистової групи. Така робота, відповідальна робота, дуже подобалась. Віктор Миколаєвич має звання почесного та заслуженого металурга. Чоловік переконаний, комбінат сьогодні, як і раніше, осередок стабільності та надійності. Саме тому досі на підприємстві працюють цілими родинами, а традиції наставництва та виручки і досі живі в колективі. Це те, що я вчив людей працювати до 90-го року. Всі оператори чистової групи працювали, яких я вчив. Навіть зараз на пенсії пан Віктор часто згадує роботу на «Запоріжсталі», тримає зв'язок із колегами. Молодому поколінню металургів, якому доводиться працювати у воєнні часи, чоловік бажає наснаги. Там постійне увага, відповідальність велика. Тому любіть на свою роботу.